Нове знищення систем ППО росіян у Білгородській області. Вчора пізно ввечері повідомляли українські блогери. Зокрема, у Сергія Стерненка з'являлася така інформація про те, що йому відомо про новий випадок знищення якраз установок систем ППО, можливо, С-300, С-400, якраз у Білгородській області. І от такі кадри публікували українські блогери із димом у небі, але це була інформація, знову ж таки, неофіційна. І чекаємо ми вже на більше деталей і даних, або з російських джерел. Вони днями якраз показали один такий випадок, в деталях висвітлили його, коли прилетіло по позиціях російських систем ППО, якраз С-400, радіолокаційних станцій, командних пунктів. І от якраз бачимо ми ці кадри, і все це відбулося якраз у Білгородській області. Бо будемо чекати на підтвердження з українського боку від наших військових про те, що вдалося ще раз накрити подібні позиції росіян, якраз їхніх установок С-300, то й С-400 у Білгородській області. Зараз бачимо, що касетні якраз Атакамси і Хаймарси можуть відпрацьовувати по таких цілях. Якщо бути точним, то Атакамси офіційно американська сторона не дозволяє поки що застосовувати по території безпосередньо Росії, або ж таких формувань, як Білгородська утворення, як Білгородська Народна Республіка чи Курська Народна Республіка, тобто по так званих Білгородській, Курській областях. Атакамсами бити не можна, але можна бити Хаймарсами. І от ми бачили вже результат, зокрема, знищення цілої системи, цілої батареї, очевидно, російської ППО разом із, власне кажучи, дорогим устаткуванням, антенами і системами запуску цих ракет. Пам'ятаємо, що росіяни застосовують такі ракети С-300 для ударів по наземних цілях у Харківській області, обстрілюють ними і місто Харків цими ракетами, і багато інших населених пунктів у регіоні. Тому цілі ці пріоритетні, не те, що легітимні, а пріоритетні, їх потрібно знищувати абсолютно системно на території, власне, ворога, на території безпосередньо так званої Російської Федерації. Тож російські ці системи ППО не дуже добре працюють і проти Хаймерсів, як ми бачимо, і проти інших систем високоточних західного походження. Будемо чекати більше новин із Луганська у цьому контексті. Цікаво, власне, які цілі були вражені там. Також цієї ночі вибухи лунали і в Донецьку, поки що і звідти чекаємо подробиць, бо з'явилися лише такі заблюрені фактично фото, де піднімається дим над якимись об'єктами в Донецьку, але бачимо, що гаряче було і на Луганщині, і на Донеччині, на тимчасово окупованих територіях цієї ночі, і, власне, з вечора почалися ці атаки, ці операції зі знищення російських мілітарних об'єктів у наших тимчасово окупованих містах. Тим часом на території боліт, на території, власне, безпосередньо Росії продовжуються такі і трагікомічні випадки, можна їх так охарактеризувати, і просто такі епізоди, які нерозривно пов'язані з війною, і внаслідок цих ситуацій страждає безпосередньо цивільне населення, зокрема, таких прикордонних російських регіонів, куди росіяни нагнали дуже багато своїх військ, і, зокрема, і на важкій техніці. Танк переїхав росіянина, мешканця Білгородської області. Днями кажуть, що цей епізод стався у ніч на 1 червня, але в публічний простір вилізло усе це буквально вчора пізно ввечері. Намагалися росіяни приховати, командування, очевидно, цих військ приховати цей інцидент. Але такі фото ладу переїхало танком абсолютно біля селища Красиво. Це сталося Борисівського району, біля села Головчино. Також, власне, ділянка між селом Красиво і селом Головчино Борисівського району і Грайворонського міського округу. Це сталося, як повідомляє місцева преса. Видання «Пепел» білгородське написало про цю подію, про це ДТП. Що цікаво, що танк цей нібито був керований абсолютно п'яним екіпажем, як стверджують російські журналісти. Виїхали із поля буквально на трасу російські танкісти і відразу протаранили машину, яка їхала по цій трасі, і, відповідно, все це закінчилося летальними наслідками для водія цього авто. Танкістам, звісно, нічого ж не було. На відеозаписі з місця події
події. Видно чоловіка у військовій формі, який оглядає тіло загиблого і каже, ну все, він 200, нічого не поробиш, нічого не поділаєш, що така вона російська реальність. І коли якраз п'яні воєнні переїжджають цивільного, відомо, хто програшна сторона у цій ситуації заздалегідь абсолютно. Ну і пише також це російське видання «Пепел», що пробували втекти з місця ДТП військові, які перебували у танку, російські оці окупанти, які на той момент не перетнули ще кордон з Україною, але, очевидно, брали участь у боях на українській території. Їх вдалося зупинити, зрештою, цих танкістів нетверезих лише за 3 кілометри від місця аварії, біля безпосереднього селища під назвою Красіво. І от місцеві мешканці в розмові з журналістами вже через день-два після цього інциденту розповіли, що цей танк вже раніше їздив у Грайвороні і побив там бордюри, тобто не зовсім дотримуються правил дорожнього руху. Це російські танкісти. Не перша така ситуація, багато дуже інцидентів, якраз дорожньо-транспортних, і з участю російських безпосередньо окупантів як на тимчасово окупованих територіях України, так і на російській території безпосередньо не перший такий випадок, інцидент, коли воєнна техніка переїжджає цивільні авто, врізається в них, і все це, звичайно, закінчується жодним покаранням для призвідців таких ситуацій. Цивільні у кращому випадку несуть матеріальні збитки, матеріальну шкоду, якщо залишаються цілими. Відомо також і ім'я цього загиблого росіянина, який став учасником мимоволі цієї ДТП. Це було його останнє ДТП в його житті, біографії. Звали його Андрій Алєксєєв. І працював він нібито водієм великовантажних фур і далекобійником. І в ніч проти 1 червня він вже їхав додому, до одного з місцевих сіл, де там проживав. Кажуть, що він також збирався, власне, звільнитися, бо був мешканцем іншого російського регіону і області, але ще мав відпрацювати принаймні декілька днів. Ну і, як то кажуть, не дожив, бо зустрівся із російськими воєнними безпосередньо військовими, безпосередньо на російській території. Місцева влада цю подію не коментувала. От губернатор, так званий губернатор Гладков, представник злочинного кремлівського режиму в Білгородській області, він залюбки коментує різні інциденти, коли дрони врізаються у помешкання росіян, це закінчується якраз летальними наслідками, коли якісь уламки прилітають, звинувачує в цьому автоматично українську сторону. Цей Гладков в цьому випадку як води у рот набрав і вирішив не коментувати абсолютно нічого публічно із приводу цього ДТП. Немає цього ДТП навіть у зведенні місцевої поліції російської, зведенні МВС. Ну і от, власне, Гладков так само мовчить, хоча дружина загиблого нібито намагається добиватися там правди і позаписувалися на прийоми до усіх органів місцевої влади. Бажаємо, як то кажуть, успіху абсолютно.